Коли світла в місті немає, на дорогах Одеси починається хаос. Пішоходи вагаються перейти дорогу, а водії іноді не розуміють, в якому напрямку їхати. В такому випадку на допомогу приходить регулювальник, сигнали якого повинні знати та орієнтуватися на них усі учасники дорожнього руху, як власники автомобілів, так і водії двоколісного транспорту. Якщо рука піднята догори у регулювальника, то знак внимание, увага, то треба всім водіям звернути на цю позначку і зупинитися. І далі слідкувати, в якому напрямку регулювальної руки. Якщо рука там ліворуч, а права вперед, то можна за нього робити поворот, але не в кому разі, як я казав, не за погони заїжджати. Але, як показує практика на дорозі, не кожен з водіїв знає та дотримується правил дорожнього руху. Є питання, є зауваження до водіїв, а також були порушення правил дорожнього руху. Тому ми нагадуємо про те, що необхідно знати та виконувати жести регулювальника. Якщо у вас є сумніви, то перечитайте правила дорожнього руху. Знати та виконувати жести регулювальника повинні не лише водії, а й пішоходи, зазначають поліцейські та нагадують жителям міста загальні правила. Перш за все, коли регулювальник підіймає руку вгору, це жест увага. Це як жовтий сигнал світлофора. Якщо регулювальник стоїть спиною або груддю, то на нього йти заборонено. Якщо він стоїть боком, тоді пішоходи, також як водії, можуть переходити дорогу. Ну, при цьому вони повинні бути уважними. Водії повинні під час виконання поворотів праворуч-ліворуч надавати перевагу в русі пішоходам і потім продовжувати рух. В разі, якщо водій порушив правила виконання жестів регулювальника, йому передбачено штраф у 510 гривень. Пішоходи також можуть бути оштрафовані за порушення правил дорожнього руху та мають заплатити 255 гривень штрафу. Але що робити, коли світлофор вимкнено, а регулювальник відсутній? Правила переходу та проїзду нерегульованого перехрестя нагадали патрульні поліцейські. В такому разі людина йде до перехрестя, де є розмітка, де є пішохідний перехід, і там вже буде переходити дорогу. Водії повинні знижувати швидкість руху під час під'їзду до таких перехрест, до пішохідних переходів, як регульованих, так і нерегульованих. І вже максимально уважно переходити дорогу. Бути помітним у темряві – це найдієвіший спосіб убезпечити себе від неприємностей на дорозі, зазначають патрульні. Дуже багато пішоходів користуються ліхтариками, а також ми дуже рекомендуємо користуватися такими наліпками, як світловідбиваючі елементи, які розташовуються на одязі, на речах людини, яка рухається в темну пору добу. Саме це допомагає водієві побачити пішохода, який переходить проїжджу частину. У свою чергу, одеські мами не нехтують безпекою своєї дитини та свідомо дотримуються правил поведінки на дорозі. На візочках має бути світловідбивна стрічка. Це, якщо не передбачено виробником, зараз дуже багато таких є елементів, які можна приклеїти. І навіть незважаючи на те, що світлофор працює, інколи виникають такі аварійні ситуації, тому що водії кудись поспішають, вони вважають, що ми, як пішоходи, можемо зачекати. І це обов'язково дивитися в обидві сторони і бажано одночасно. Про правила руху на пішохідному переході, на нерегульованому перехресті особливо важливо пам'ятати батькам з дітьми. Тут перехрестя регульоване, його нескладно, можна сказати так, переходити. Далі є не перехрестя, а просто пішохідний перехід. Там мені доводиться виходити першою перед коляскою, тому що з однієї і з іншої сторони машини, і через те, що припарковані під бордюрами автомобілі,
водії теж не бачать. Я сама як водій прекрасно це розумію, тому частіше всього, тобто виходиш, сторона руху, і ти виходиш попереду коляски. Якщо двоє дітей, то всі позаду, а ти йдеш попереду, ще червоний флажочок треба брати. Знання та дотримання правил дорожнього руху зможуть не тільки полегшити ваше життя, а й убезпечити його.